Всім здорово, з вами Чіпітон і я перший гонщик цього каналу. І я хочу розказати всі плюси свого байка. Лише красотка, але це я шикарний. Плюси в тому, що там мінський він хер, де поламається любу ямку візьме. Який плюс? Плюс, що амортизатор АДМТ як амортизує. Тут можна свободно шпілитись. Колеса не помити, ти дарма не знімай. І тут є огромний плюс, дивіться, я недавно поставив на мінського альфовські дуги. Давай покажемо кріплення. Дивіться, кріплення приварили з сусідом моїм. Вот, тут підклали, бо болта не знайшли такого. Тут теж доварили і приварили до кріплення до мотора. Мережовик на мотор не хляпає. Свічка стоїть від газона, люлька стандартна. Коробка передач круга. Деяких типу, буває якась там гостра, як в того, наприклад, побачите далі в обзорі. А мене кругла. Карбюратор стоїть пако, кажуть, що це найлучший на Мінськ іде. Кранік теж шикарний. Недавно поміняв газового тросика, тепер відкидаю. Бо раніше западав тросик, а зараз взагалі шикарно. Спідометр, ну по спідометру 140 їде, але він тут бреше. Тут ще є в мене лента та що світиться, але я не відключив. Їде він десь тако до 100, може доїжджає деколи. Ну от, я вам розказав всі плюси і мінуси цього мотоцикла. Да. Тепер давайте перейдемо до боксера. Привет, владелец. Ну, послухайте нього, але він хер вам що розкаже. Він нічого не шарить. Мотоцикл чистий індус. І великий його мінус, то його ціна. Якщо ви можете Мінська купити за бутилку водки сусідського дяді, це чудо. Я купляв за 1500 баксів і номера подали. Все по православному, 666, чорна полоска, як на фотографії. Спокійні. Проїхав 4 кілометрів, нічого там толком не ламалося, все ціле, все прекрасне. Мотор індус, все індус, сідушка диван, сцепление прекрасно, все китайці. Что ты сейчас сказал? Це китайці. Тікай з городу, тобі пізда. Поворотники, вілка ще прекрасна, стоять дуги. Стоять дуги. Звісно, з тими дугами вони ніяк не зрівняться, але дуги є дуги. Турбо. Бівіковка класна, зараз можемо вам продемонструвати. В Мінському стоїть краковка. Гофри нацепили таке, що хер його знімеш. Лапка передач так теж прекрасно. Лапки 2 штуки є. Таке теж. Стоїть зажигання стандартне. Але сильно огромний мінус цього мотоциклу. Він не показує коробку передач, зараз передача. Отже, так, дід. Зараз я вам покажу обзор на свої крошки. Ви можете наблюдати, саме головне, це карбюратор, потройна суперсила. Ніхуя собі. Далі. 8-циліндровий, 4-8-тактний двигатель, мотор типа на всяк случай. Барабанні тормоза, вилка телескопічна, поворотники всі роблять на ура. Фала стандартна. Можете наблюдати. Тахометр, спідометр, коробка передач висвітлюється. Тут все є, зажигання, стартер, підсвітка, кляц-кляц. Все робить добрий день. Що можу ще сказати? Задні амортизатори роблять. Вот. Можу сказати, що на цю сідушку лізе навіть що. Але основний мінус, один мінус. Один єдиний мінус. Як ви те можете замітити. Один мінус то що? Подлокотника нема. Нема куди поставити руку. На рулях не буде. Ну то таке. Коробка передач складається з 12 ступеньок і по 12 передач. Всі вниз, всі вверх, 16 передач готові. Да ти заїбав. Лапки відкидати не можна. Далі. Тормоза, ото не тормоза. Я думаю, це тормоза. Тормоза знаходяться справа і за рулем. Ото головний, там допоміжний. Вихлопка вся прекрасна. Тут є глушитель, він не робить. Але то не страшно. Перший наш заїзд буде їхати в боксер.
Будемо їхати цю пряму дистанцію, тут так метрів 200-300. Засічаємо. Їдемо по одному для безпечності. Ну що скажеш? Я думаю, що боксер всіх виграє. А мені ж теж треба, що я з цих виграю. Що таке то є? Ну, 2019 рік, а боксерам більше, ніж нам 4 разом взяти вже. Тобто боксерам мінським. Ну все, удачі тобі. Поїхав боксер. Жури заїзд. цей добре пішов. А в ямку поїхав! А ні, блядь, я в ямку перший раз поїхав. Третє місце зайняв з часом 15-10 мілісекунд. Ти. Я Так, так казав, що я 10. третє місце. Друге місце 15 і 0-0. Кажется, ти друге місце зайняв. Сука, на 10 мілісекунд. А перше зайняв він за 14-0. А, то він... Секунда Ну часу. що я хочу сказати? Ну, Ну, боксер... то, звісно, все було ожидано, що він перше місце зайняв. Да, але якось там він з малим отривом виграв. Що ти сказати про останнє місце? Ну що, нормально? Ну, коротше, зараз першу гонку ми провели, там Клемінський прямо там 200-300 метрів, я там не считав толком. Виграв боксер, яка геть все те, що я казав. Ну, наш Мінський я програв на 10 мілісекунд, але то я на пересцеплення, я міг би дати житті. Ну і легше ще міг дати житті. От боксер удивительно, на 1 секунду ти коли виграв Мінську, то навіть якось удивительно. Ну, коротше, на що другі гонки? Зараз ми даємо таке коло кругом, типа тут прямо, далі так. Коротше, буде 3 поворота. І точно час їдемо по одному для безпечності. Боксер стартанув, да, він вже в'їжджає в поворот перший. От зараз побачимо, по яка майстерність. Боксер ближче. Ну якось плоховато, сильно скинув на повороту. Перший поворот. Виїхав. А що мені кажеться, ми виграємо. Тут близько приїде. Мастерський заїзд. Everybody
Ну, русі цей раз ще офігенно. Тихо, тихо, тихо. Я думаю, що може виграє. Бешений. Третє місце з часом 1 минута і 10 секунд. Як думаєте, хто зайняв? Пам-пар-бам. Третє місце. Поздравляю, давай. З Ардаліями. Друге місце. З невеличким отривом. В 1 секунду. Зайняв. Амстердам. І з часом 1 минута і 6 секунд. Лесик. Та як ти мене здібав? Там навіть не 1 секунду, там навіть було... А ну мене розкажи. Зараз, там навіть було в мілісекунд пару, десь 0,30. Мілісекунд. Коротше, ти взагалі чуть-чуть. І перше місце з часом 1 секунда і 5 5 секунд. Я їм не секунд. зайняв Бащук. Я. Я максимально їхав помалу, бо я боявся повороту. В смислі помалу, ти по центральній їхав 80 точно. Не було там 80. Ай, було 80, сам казав. Дядько Гріша, він точно їхав 80 туди. Не було тут 80. Було 80. Плоти було 80. Ну, по цій 80 точно було. Да, в принципі, ожидан, що боксер виграв. Но. Але як я Але програв не- Мінським, Але невеликий отрив, бо все-таки дивіться. СССР їм років вже 40, більше може навіть. А цьому ще тільки рік. І от порівняйте все одно того мотоцикла і цього. а чого ти мого не рівняєш? Я тут на того показую. Між ними невелика різниця в скорості. Але надіжність і все-таки ціна трохи відрізняється. Так що саме вибирайте, що ви купляєте. Що я ще хотів сказати про ціну? Купляйте лучше Мінський, ніж боксера. Ні, якщо багато, то купляйте боксер, ще нам дарите. І скидайте нам на нову камеру. А купляйте, якщо нема грошей, купляйте Мінський. Стоїть 100 баксів. Ідеальне состояние. Їздить шикарно. Подлатаєте, блядь, буде все шикарно. А то десь 1500 баксів. Диви, 1500 баксів. Зато номер блатний. То довго, то 1500 баксів, то довго. Треба цілий місяць трохи більше почти херачити. А Мінський пішов по ягоди на 2 дні та й заробив. Ну що. Ну коротше, от наше відео заходить до кінця. Якщо вам поставилась така рубрика, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забудьте поставити колокольчик. І з вами був Чіпітон, всім пока. Everybody fucking jump!